Учителям затримують зарплати. Сьогодні загальна сума боргу становить майже мільярд гривень. Місцеві бюджети вже почали розраховуватися з освітянами. Та чи вистачить цих грошей, дізнаємося від Лариси Зубенко. Підручники, табелі, атестати та групи подовженого дня за гроші – вже не новина для батьків. Часто те, що мали б фінансувати, місцеві органи перекладають на плечі сімей. В деяких там місцях влаштовували так звані платні групи продовженого дня. Така була от історія в Чернігові. Там батьки згуртувалися, об'єдналися, звернулися до влади. І влада якби віднайшла кошти і забезпечила фінансування. Використовується оце от любов батьків, їхнє бажання створити дітям кращі умови. Місцеві органи влади кажуть, немає грошей на даний момент, ну ви потерпіть, там, давайте якось там своїми силами це організуйте. Та грошей не вистачає навіть на зарплати освітян. Наприкінці року борг становить майже мільярд гривень. Тепер його частково відшкодовують за рахунок місцевих бюджетів. Можливості кожного місцевого бюджету, вони є специфічні, тому що це залежить від надходжень до місцевого бюджету, від кількості підприємств, які зареєстровані, від кількості податку на доходи фізичних осіб. Окремі місцеві бюджети могли забрати частину свого ресурсу і покрити заробітні плати педагогічних працівників, а окремі бюджети змушені були брати кредити, і виникла кредиторська заборгованість. В міністерстві заспокоюють, заборговані гроші вже пройшли через казначейство, тож до нового року вчителі мають отримати зарплату. Всі ці дані, ці перерозподіли ми маємо з рівня області. Область працює з районами, з ОТГ, з містами. І по запевненню керівництва, з якою ми працюємо, якщо ці перерозподіли, ці гроші дійдуть із нової української школи і ці перерозподіли, які є плюс додаткова дотація, то повинна зарплата груднева, наші вчителі повинні їх отримати в грудні. Майже 400 мільйонів перерозподілу закриються ті борги, які є на сьогодні. Та якщо цього року грошей на зарплати не стало, що говорити про наступний, коли планують підвищення окладів бюджетникам? Тож йдеться про ймовірне скорочення шкіл. Щоправда, в міністерстві цей процес називають оптимізацією. Пояснюють, не мають змоги фінансувати сільські школи, де в класах по 5 учнів. Тож стимулюють батьків віддавати дітей до навчальних закладів в адмінцентрах. Такі школи називають опорними. Малокомплектні школи, на превеликий жаль, вони і не дають якості. Тут не йде питання тільки те, що недорогі, але вони також не дають якості, і ми це відслідковуємо. Тому, звичайно, ми шукаємо певні важелі і певні механізми, які би стимулювали робити оптимальну мережу і, відповідно, піднімати якість. В профільному комітеті Верховної Ради із політикою міністерства не погоджуються. Кажуть, якщо закрити школи в маленьких населених пунктах, діти не матимуть змоги їздити в опорні через брак транспорту. Сьогодні школи посаджені абсолютно, якщо можна так сказати, на голодний пайок, недалекий той час, коли ми будемо просити педагогів, які досягли пенсійного віку, щоб вони повернулися працювати. Ви розумієте, що ніхто не поїде в село, в резервацію, особливо молоді люди. Невирішеним залишається питання так званих зайвих освітян. На кожного вчителя в Україні менше 9 школярів, тоді як в сусідній Болгарії 12, в Молдові 10, а в Голландії 14. Тож чи матимуть роботу нинішні випускники вишів за спеціальністю педагогіка, залежить від якості освітньої реформи. Лариса Зубенко, Іван Єрмаков, Богдан Савруцький та В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал Інтер.